сім'ї Катерини та Сергія Лунгул – троє маленьких дітлахів – дві дівчинки та хлопчик Єгорка. Він молодший. Влітку 2016 року до них несподівано прийшла біда. Граючись на подвір'ї, Єгорка впав у бочку з водою. Коли дитину дістали, дихання та серцебиття вже не було. За допомогою сусідів та швидкої допомоги хлопчика діставили до реанімаційного відділення, де той пробув 23 дні. Изначально сказали, что будет все плохо. Тогда еще у нас не было заключения МРТ. 23 дня мы пробыли в реанимации, после того мы пробыли полтора месяца почти в неврологии, там же на Николаевской. Состояние было такое же, в принципе, изменений как таковой нету. Магнітно-резонансна томографія головного мозку показала, що відновити повну життєдіяльність дитини не вдасться. Тепер щомісяця Єгора відвозять на реабілітацію до обласної дитячої лікарні. Батьки не миряться із діагнозом та ладні зробити все, аби син одужав. Направляли дитину і до Національної дитячої спеціалізованої лікарні «Охматтит» в Києві. Але і там прогнози невтішні. По Израилю предложение. Они обещают, что могут вывести его с этой бодрствующей комы. Никаких они тоже гарантий не дают. Есть шанс того, что он хотя бы начнет что-то понимать, хотя бы, как говорится, придет к нам. Но сумма там нужна. Там 42 тысячи долларов – это только пребывание одного месяца в то, что Егор там будет пребывать. І це сума лише за перебування в клініці. З урахуванням препаратів та лікування сума виходить приблизно 150 тисяч доларів. Також є клініка в Китаї, яка готова допомогти в лікуванні хлопчика. Точного определения, каким методом лечения они будут заниматься, они не дали. Они написали только, какие методы у них есть. Так же самое, что они могут сделать, они не говорят. Как говорится, как будут лечить, тоже они не говорят. Но стоимость до 11 тысяч долларов. Лікування у КНР можна почати вже 21 липня поточного року, але таких коштів родина не має. Допомогти в зборі коштів пообіцяли волонтери та громадські організації, які також не опускають руки та роблять все можливе для Єгора. Писали в клініки, які узнавали, нам хто советував, ми все делали, благотворительні фонди обращалися, вот. Ну, поки ніяких не було результатів, тільки відповів Ізраїль і КНР. То, что они готовы принять, но Израиль запросил около 3 миллионов гривен за лечение, а КНР – 11 тысяч долларов. Будем обращаться ко всем неравнодушным, постараемся собрать нужную сумму для того, чтобы вложиться в сроки, для того, чтобы ребенок мог пройти реабилитацию. Пообщавшись с родителями, посмотрев на ребенка, мы видим, что ребенок действительно целеустремленный, несмотря на сегодняшние его трудности, и мы уверены, что он добьется... Ми доб'ємося вместе положительного результату і все буде добре. Зараз Єгорка знаходиться вдома з батьками та сестричками, які також вболівають за нього і чекають його одужання. І хочу, щоб братик виздоровів, щоб він міг бігати і стрибати. Маленькому Єгорові всього 2 роки. Він сильний та життєлюбний. Батьки звертаються за допомогою до всіх небайдужих, адже важлива будь-яка підтримка. Переказати кошти можна на розрахунковий рахунок громадської організації «Всеукраїнське об'єднання сиріт» за номером 26-00-80-60-74-82-56 за реквізитами «Приватбанку» ОКПО 37-63-05-76 МФО, 32-66-10 в графі на лікування Єгорки. Валентина Гурова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.